Дані про постачання до української армії протитанкових засобів та безпілотників засекретили. Давно пора, і цей список варто розширювати. Також з випуску ви дізнаєтесь, скільки разів цьогоріч літав над Донбасом дрон США, які результати випробувань бронемашини «Козак-2М», хто у світі виробляє краще тактичне спорядження, які новинки показали в Лондоні та Лас-Вегасі, і що за останній тиждень спалили російські моряки. Коли я навчався у військовому ліцеї та інституті, одним з елементів підготовки був рукопашний бій з радянськими коренями. Деякі вправи відпрацьовувались з макетами зброї і в залі та на показухах виглядали непогано, проте не в справжньому бою. Тож після агресії Росії в Збройних силах почали вводити нову комплексну систему «Барс». Навички приймання рішення у нестандартних ситуаціях, безшумне пересування, вміння використовувати підручні засоби як зброю – усе це включає в себе комплексна система армійської підготовки «Барс». Вона запровадилась у минулому році. Зараз проходять експерименти, ми тільки починаємо готувати. Бойова армійська система – це комплекс заходів для підвищення фізичної підготовленості, навченості бойової підготовки, елементи смуги перешкод, елементи рукопашного бою. Під час занять курсанти відпрацьовують тактико-спеціальну, вогневу, гірську, рукопашну, медичну та психологічну підготовку. Щоб навчання проходили більш ефективно, військові використовують амуніцію, яка повинна бути під час виконання завдання в бойовій обстановці. На мені надіти РПС, розгрузочний пояс, на нього ж зверху можна надіти броню, також удобні відсіки для магазинів. Іноді буває і в броні проходимо, щоб звикати, щоб було звично більш до ваги і набагато легше потім було працювати з нею. Під час занять особлива увага приділяється тактиці штурму будівель та гірській підготовці. Відпрацюємо тактику бою, ведення бою в зданнях, в екстрених ситуаціях на вулиці, також проходження в парі. Гірська є актуальною і для рівнинної місцевості, адже навики, здобуті під час таких занять, стають в пригоді під час звільнення міст і сіл в районі проведення антитерористичної операції на сході України. Дисципліна «Барс» дає ті знання та володіння, котрі допомагають в освоєнні таких дисциплін, як гірська підготовка, тактика спеціальна підготовка, тактична медицина. Ці навики та знання допомагають зберегти життя як власне, так і своїх побратимів. Паралельно з бойовою підготовкою проводяться тренінги з тактичної медицини. Курсантів навчають користуватись турнікетом для зупинки кровотечі, розпізнавати ступінь ураження пораненого та долати психологічний бар'єр під час надання першої медичної допомоги. Тут як такої кровотечі не буде. Тут не буде такої кровотечі, коли відриває там верхні чи нижні кінцівки. Тут буде така просто кров виходити, піниста, така зі слизу. Звичайний базовий рівень, саме елементарний, щоб вміли надати самодопомогу або чи там побратиму. Особливістю комплексної системи є підготовка бійця до різноманітних навантажень як індивідуально, так і у складі малих груп чи підрозділів. Руку менять нужно под его руку. А ты что делаешь? Смотри, вот он, да? Вот с правой руки держит, да? Он меняет, я меняю вот сюда. В момент выполнения боевых задач на маршах, на разведвыходах при высокой нагрузке дает возможность, не теряя качества выполнения именно самой боевой задачи, то есть выполнить ее и остаться при этом работоспособным. «Барс» як предмет вже включено у навчальні програми Військової академії в Одесі, у Національній академії сухопутних військ у Львові та Харківському університеті повітряних сил. В вищих навчальних закладах і навчальних центрах розпочалося з вересня минулого року, а в військових частинах – з серпня цього року. У підготовці сучасної армії важливо дотримуватись системи, яка складається із елементів, що відповідають часу. У форматі, в якому зараз пропонують «Барс» в підрозділах та навчальних закладах, система не є ефективною. По-перше, вона містить високоамплітудні та важкозасвоювані рухи, які треба вчити роками, а застосування в бою майже не мають. По-друге, в ній відсутні критерії оцінки прогресу військовослужбовця в кожному окремому елементі підготовки. Спочатку система «Барс» була орієнтована на навчання спеціальних та аеромобільних підрозділів, диверсійно-розвідувальних груп, та в якості експерименту її запровадили в усіх навчальних центрах Збройних сил України. Наскільки вона ефективна, покаже час.
Верховна Рада схвалила допуск іноземних підрозділів на територію України в цьому році для участі у багатонаціональних навчаннях. А це українсько-американські маневри «Repeat Trident» та «Сібриз», українсько-румунські навчання «Ріверіан» та багатонаціональні «Світла лавина» і «Чисте небо». Цим починаємо дайджест зброярських новин за тиждень. На реалізацію проекту будівництва житлових комплексів для контрактників передбачено 2,6 мільярда гривень. Зведення 184 об'єктів буде здійснюватись на території військових містечок в 21 області України. В новобудовах мають розмістити 23 тисячі військовослужбовців. Нагадаємо, частина коштів на це перейшла з бюджету 2017 року. Днями стратегічний безпілотник RQ-4 Global Hawk здійснив 7-й за цей рік політ над захопленою Росією українською територією. Розвідник пролетів зі швидкістю 600 км за годину на висоті 15,5 км. Раніше операція була щомісячною, а нещодавно стала щотижневою. Година такого польоту коштує $31 тисячу. В аеропорту Бориспіль правоохоронці затримали 55-річного українця, який намагався вивезти до Ірану інформацію стосовно фрегата «Гетьман Сагайдачний». Старший науковий співробітник дослідного інституту мав на флешці дані щодо гідроакустичного комплексу корабля. Він повідомлений про підозру за статтею 333 Кримінального кодексу. Бронемашина «Козак-2М» в результаті випробувань отримала допуск до експлуатації від Міноборони. «Автокрас» почав відновлення броньованих автомобілів «Кугуар», якими з кінця 2015 року користувалися представники ОБСЄ. Їх передадуть нашій армії. Водночас батальйон імені Кульчицького Національної гвардії отримав 4 броньовика «Варта». В сірій зоні біля Оленівки окупантами Донбасу був розстріляний автобус з цивільними. Одна людина загинула, ще одна отримала поранення. До речі, упродовж тижня в Донецькій та Луганській областях інженерно-саперні підрозділи Збройних сил України перевірили 3 гектари території та знешкодили 837 вибухонебезпечних предметів. На зміну радянським мікроскопам МСК-1 Україна придбала сучасний швейцарський криміналістичний електронний мікроскоп порівняння Vision X вартістю $230 тисяч. Наприклад, він дозволить порівняти зброю та боєприпаси, застосовані на Майдані. До речі, в Одесі проти поліцейських було застосовано саморобну зброю. Міноборони України оголосило 8 тендерів на закупівлю головних уборів, сумок, взуття та обмундирування на суму 556,5 мільйона гривень. Тим часом литовська армія змінює паттерн камуфляжу і перехід триватиме 3 роки. Першими більш витривалий та пристосований до лісу малюнок примірюють на себе сили спеціальних операцій. 23-26 січня в Лас-Вегасі відбувся 40-й міжнародний ярмарок спортивного полювання та стрілецької зброї «SHOT Show 2018». Там показали новий дробовик Тавр TS-12 та рушницю Берета 1301 Tactical FDE. А в Лондоні днями пройшла міжнародна конференція бронемашин. Серед новинок БМП 5-го покоління CV-90 та бронемашина Bushmaster MR-6. До Білорусі прибула партія китайських бронемашин «Дракон», що були прийняті на озброєння 2017 року. Армія Нової Зеландії придбала для спецназу військові машини супакет МК-2 HMT Extenda. У США розробили гусеничний всюдохід Ripso EV-3FI з двигуном на 1500 конячок. Нагадаємо, попередня версія була вдвічі слабшою. Грузія отримала від США партію протитанкових комплексів «Джавелін» на $75 мільйонів. Скоро військові пройдуть курси поводження з ними. А німецька компанія Rheinmetall успішно випробувала нову систему активного танкового захисту ADS на панцернику Leopard 2 та БТРі Fuchs. Девайс не загрожує техніці та бійцям поруч. 19 січня перший політ здійснив новий російський літак-заправник Іл-78М-90А. Китайська армія прийняла на озброєння судна радіоелектронної боротьби на базі бомбардувальника H-6. Ізраїль передав Італії 2 літака радіолокаційного виявлення та управління І-500А. Тим часом Держдеп США дозволив поставити Бельгії 34 літаки F-35. У мережі розповсюджено фото найбільшого іранського фрегата Демевент, який під час шторму викинуло на камені й переломило. У Владивостоці на стоянці в бухті Уліс горів російський підводний човен. А у Петербурзі палала будівля 18 століття, де розташовано військово-морський інститут Міністерства оборони Російської Федерації. Американський виробник Cry Precision презентував 4-те покоління своєї бойової та польової форми Combat Apparel та Field Apparel. Проте компанія одночасно є лідером у сегменті тактичного спорядження, до яких ми відносимо також Eagle Industries. Та й ними ринок не обмежується. І зараз ми розповімо ще про 5 авторитетних виробників.
Американська компанія 511 Tactical була створена у 90-х в штаті Каліфорнія відомим скелелазом Роялом Робінсом. Тож, звісно, спочатку спеціалізувалася на розробці альпіністського екіпірування. Зараз же вона один з лідерів світового ринку тактичного спорядження. Гасло компанії випробовано професіоналами. І дійсно, багато моделей брюк, сорочок і іншого спорядження були розроблені на основі бойового досвіду кращих фахівців армії США. 511 Tactical офіційно використовує Академія ФБР США, низка приватних військових компаній. І саме в 5.11 після Революції Гідності одягнули нову українську нацполіцію, спецпідрозділ МВС «Кор» та «Дозор» наших прикордонників. Окрім силових структур, 5.11 – це вибір спортсменів, туристів і просто людей, що ведуть активний спосіб життя. Warrior Assault Systems – британська компанія, що спеціалізується на розробці екіпіровки і спорядження для військових і сил правопорядку. Заснована в 2005 році, вона вже зуміла вийти на світовий ринок спорядження для сучасного бійця. Вся продукція ВАС виготовлена з матеріалів американського виробництва з військовою специфікацією. Більшість має нір-просочення для захисту від інфрачервоного спектру. Також варто згадати і те, що Warrior є сертифікованим дилером Multicam і ATAX. До того ж, при створенні своєї продукції компанія враховує рекомендації діючих і колишніх бійців британських САС та американських Special Force. Всі вироблені ними новинки проходять обов'язкове тестування в польових умовах. Деякі зразки ми помітили і в української Альфи. London Bridge Trading – це група американських компаній, до складу якої входять відомі бренди LBX Tactical і All Pro Tactical. Тактичні вироби LBX Tactical стали популярними у військових і фахівців правоохоронних органів у всьому світі. На ринку тактичного спорядження LBT вже понад 30 років. Це компанія, що принципово розміщує свої виробничі потужності в США і відшивається виключно з американських матеріалів. Але також надає свої послуги військовим та правоохоронцям у Канаді, Мексиці, Великій Британії, Швеції, Саудівській Аравії та Йорданії. Все ж головними клієнтами виробника є саме американський Navy SEAL, а їх Plate Carrier LBT-6094 став легендою. Зараз модельний ряд компанії налічує кілька тисяч виробів. Канадська компанія Arc'teryx заснована в 1991 році і на сьогоднішній день є провідним виробником тактичного одягу, взуття та спорядження преміум-класу. Arc'teryx названа на честь вимерлого роду птахів Archaepteryx. Зображення скелета птаха використовується як логотип компанії. Arc'teryx в 1996 році отримала ліцензію від V.L. Gore & Associated на використання Gore-Tex матеріалів. З того часу компанія є однією з законодавців тактикульної моди. Окрім Gore-Tex матеріалів, компанія не перший рік використовує продукцію компанії UK Corp та власні розробки в сфері матеріалів. А у 2005 році Arc'teryx запустила нову лінійку продукції Arc'teryx Law Enforcement and Armed Force, розраховану в першу чергу на військових і співробітників правоохоронних органів. High Speed Gear – ще одна американська компанія в нашому топі. Головний офіс, як і все виробництво, знаходиться в Кароліні. Даний бренд розрахований переважно на спортсменів та цивільних громадян, що мають зброю. Однак зараз вже активно використовується поліцейськими та військовими. В 2008 році High Speed Gear здійснила революцію на ринку військово-тактичного обладнання, випустивши лінійку адаптивних підсумків під назвою High Speed Gear Taco, ключовою особливістю якої є можливість підгонки внутрішніх розмірів підсумку для різних моделей магазинів. Саме так звані фастмаги High Speed Gear тепер копіюють чи не всі світові виробники. А в 2017 році компанія вирішила повторити успіх, представивши нову колекцію підсумків High Speed Gear Polymer Taco, які виконані практично повністю з ударостійкого пластику. Сьогодні ж наявність у стрільця підсумків Taco і бойового поясу від High Speed Gear є ознакою поціновувача якісного і зовсім недешевого спорядження. Цей випуск дійшов кінця, і ми вже готуємо для вас наступний. З нього дізнаєтесь про нарукавні нашивки та тренажери вертольотів Мі-24. Дивіться нас!